Нині дороги у Вільховецькій громаді не гірше європейських. Рівний асфальт, якісна розмітка, обмежувачі швидкості. Місцеві не натішаться. Кажуть, колись про такі автошляхи могли лише мріяти. Подивіться на вулиці, подивіться на тротуари. Набагато краще, раз одна яма була. Кращі дороги стали, почали вже заасфальтувати і наші вулички, як кажуть, такі вулиці, де не центральні. Дуже добре. Витратили на ремонтні роботи лише протягом 2016-17 років більше десятка мільйонів гривень субвенційних коштів, отриманих на Вільховецьку ОТГ, в тому числі і за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Залучили і кошти місцевого бюджету. Зараз ремонтується дорога комунального нашого значення, місцевого значення. Це дорога Вільхівчик, це дорога село Сасово, комунальні дороги у селі Вільхівські Лази, вулиця Миру, Добрянське, Миру, Борконюка, Вільхівцях, Гагаріна, Лесі, Українки. Тому що так вирішили депутати, щоб ми спрямовували ці кошти на місцеві дороги, яке дасть можливість комфортно почуватися і жителям, які проживають на окраїнах. Щоб не було пилі, грязі, чистота і порядок. Стосовно доріг загального користування, громада також готова брати участь у відновленні покриття, щоправда, лише за умови співфінансування. Тому що дороги загального користування користуються всі жителі області, не тільки нашої громади. І такий підхід, я рахую, як депутати прийняли, є вірний, і ми готові на це також виділяти на дорогах загального користування, які переходять через територію нашої громади, відповідно 50%. При умові, що 50% буде фінансувати обласний бюджет, там, чи може з дорожнього експерименту, як уже це вирішить. Тож проблему, яка турбує жителів більшості населених пунктів області, тут вирішують швидкими темпами. Сподіваються, за рік-два 100% доріг об'єднаної громади будуть відновлені.